ефірі каналу СТБ. Ми, Аня і Таня Зьоменко, розповімо вам про останні синоптичні новини. 23 серпня в Україні утримається тепла та переважно суха погода. Побутова техніка німецької фірми «Клатронік» допоможе створити затишок у кожному куточку вашого будинку. «Клатронік» – це якість, надійність та доступні ціни. На сході України передбачається ясна і практично безвітряна погода. Опадів не прогнозують. Температура в день 26-31, вночі 12-17 вище нуля. У південних областях хмар трохи більше, а вітер сильніший. У Криму та Приазов'ї прогнозують місцями дощі, можливі грози. День повітря прогріється до 26-31 вище нуля. Вночі буде 15-20 зі знаком плюс. Що об'єднує всіх українців? Погода, новини чи музика? Найближча станція – наше радіо. Наше радіо на всій території України. На заході України буде сухо і малохмарно. Вітер змінних напрямків – 3-8 метрів на секунду. Температура в день 26-31. Вночі 12-17 вище нуля. Мешканці північних та центральних областей також зможуть добре зігрітися. Опадів не прогнозують. У день і години 26-31, вночі 12-17 градусів. Зима вже не за горами. Тільки чавунні радіатори Луганського ливарно-механічного заводу адаптовані до вітчизняних тепломереж. Коштують дешевше, гріють краще, служитимуть довше. Виробник чавунних опалювальних радіаторів Луганський ливарно-механічний завод запрошує до спільної праці регіональних оптових покупців. З нами тепло та затишно. У Києві буде ясно та сухо. Вітер буде ледь відчутним – 3-8 метрів на секунду. Максимальна температура 26-31, мінімальна 12-17 вище нуля. Такою буде погода у найближчі дні. Залишайтеся з нами на каналі СТБ і слідкуйте за нашими наступними прогнозами. Незалежно від обіцянок синоптиків, бажаємо вам тепла в душі та сонячного настрою. До зустрічі! Компания «Город технологий» предлагает профессиональное оборудование для магазинов, супермаркетов и объектов общественного питания. «Город технологий» – технологии вашего успеха. Город Симферополь, улица Гагарина, 14А, корпус 2. Телефон 511-269. Голландский дом поздравляет всех крымчан с Днем независимости Украины. С 16 по 31 августа. Скидки на весь ассортимент товара 10%. Голландский дом. Хочете дізнатись, що чекає на вас у понеділок о 22-й? Вибухова суміш із справжнього бойовика, комедійного фарсу. Так ми не договорились. І, звичайно, еротики. Ну як же без неї? Справжні бої, від яких переймає подих. Чому? Дивіться самі.
Хіба може бути щось цікавіше? Надіюсь, продовження буде оригінальні і красочні, і я смогу розвлечься. Класичний стиль в вашому вкусі. Сюжет не гірше матриці, можете не сумніватись. А тепер про головне. Зараз вона умре. Дивіться на СТБ. Придется сообщить ее родителям, что она погибла из-за бабочки. А что это за бабочки? Это сюрприз. Гвендолин. Чи зможе Саво зробити майже неможливе? Трабзон Динамо на СТБ. Щосуботи та неділі тільки на телеканалі СТБ. Класичні світові детективні серіали. Торговельна марка «Вінаділ». Відкрий для себе. Липня 2004 року у Києві на співочому полі, де зібрались представники з кожного міста і з кожного села України, Ющенко перед народом заявив, що іде в президенти. Відлік до перемоги пішов на дні. Це буде перемога нас усіх! Скажіть усім, повернувшись додому, я вірю в Україну. Я знаю свій обов'язок. Ми разом переможемо. Ющенко. Увага! Гра! Надійшли смс на номер 10555. Естафета спілкування через міста і села по всій Україні. Ми відчуваємо цей зв'язок. Зв'язок з олімпійцями, зв'язок підтримки, зв'язок піднесення і перемог. Приєднуйся до вболівальників Київстарта Ace & Base, отримуй знижку 30% на всі дзвінки. Увага, до кінця акції залишилось 10 днів. Тримай олімпійський зв'язок. Київстар – мобільний оператор олімпійської збірної команди України. Мілагро Делюкс. Варто того, щоб спробувати її прямо зараз. Відтінковий бальзам «Тоніка». Російська фарба, французький шик. Продукція торгової марки «Роколор». «Діджус» – нове слово в мобільному зв'язку. «Діджус» з 1 вересня.